центральна. Це перший будинок у Бородянці, і перші обстріли почалися тут 1 березня. Матір шукаю, Сігачу, Милу Олександровну, 51-го року народження. Поки що невідомо, скільки ще тіл знайдуть у цій братській поході. Туалет, ванна улетіли, кухня повністю. Так, обув побачив, їх вона. Все. 28, 29, 30, 31, певно, 5 днів по ночам виловлено. Ото в неї стан, а в мене стан. Ми трохи успокоїли.